72 скарги містян на шум, 8 адмінпротоколів та одна конфіскація музичного обладнання. Такі результати півріччя рейдів щодо дотримання шумового режиму після 22 години. Комісія, у складі якої інспекція з питань благоустрою, представники Дніпропетровського обласного лабораторного центру та національної поліції, перевірили 15 кафе та нічних клубів за скаргами містян на нічний гамір. Попередження, адмінпротокол, штраф, а потім конфіскація музичного обладнання. Така черговість покарань для закладів, які порушують шумові стандарти. Про це нагадав начальник інспекції. Виїжджали, заміряли, виписували попередження і штрафували. Однак інколи зафіксувати факт порушення заважають саме ті, хто, власне, і скаржиться. Заведення ресторанного бізнесу Дніпра, переоборудовались, изменили график работы своего музыкального оборудования, и количество жалоб кардинально уменьшилось. Наш договор с центром измерения шумов, он действительно работает, и с нового года будет обязательно продлен. То есть мы будем привлекать специалистов по измерению шумов в любое время года.